Підсумки дня. Добрий вечір. На Сумщині 3 нових хворих на COVID-19 у Сумах та Білопільському районі. Про це повідомив лікар Сумського лабцентру Юрій Зелений. За його словами, захворіли дві жінки та 11-річна дитина. Хвора в нас місто Суми. Вона на самоізоляції лікується вдома амбулаторно. Вона є працівником одного з медичних закладів міста Суми. По Білопільському району це в нас два випадки з однієї сім'ї. Вони були в контакті з попереднім випадком, який у нас до цього був. Наразі встановлюється коло контактних осіб захворілих. З початку появи COVID-19 в області хворобу виявили у 173 людей. З них одужали 147 пацієнтів, четверо померли. 120 ліфтів зупинили у Сумах минулого тижня. Усе через те, що вийшов термін їхньої експлуатації – 25 років. Щоб їх запустити, необхідно зробити капітальний ремонт, модернізацію чи заміну підйомників. На це у департаменті інфраструктури вже мають заяв на суму в п'ятеро більше, ніж запланували гроші на цей рік. Це ж нажаття такі кнопочки. Пані Олександра живе на 8-му поверсі. Розповідає, ліфт у їхньому під'їзді зупинили 5 днів тому. Года три, наверное, на задань. Останавливали на капремонт. Ліфт у нас після капремонту. Року три тому зупиняли на капремонт. Ліфт у нас погано після капремонту працював, а потім перед виборами зробили добре. І по цей час він працював прекрасно. Навіщо зупинили ліфт, взагалі не зрозуміло. Та ще й цей час, коли на дачу треба їхати. Та ще в це час на дачу треба їхати. Я по тижню не виходжу на вулицю, я тільки з лікарні. З кардіології. Так що мені дуже небезпечно, по-перше, а по-друге, не хочеться наражати, дуже важко. Це ж треба, щоб хтось теж зайнявся, щоб такі люди були, які зможуть ходити, які, по-перше, були б у цьому компетентні, не так, що як бабуся якась прийде, їй скажуть щось, вона повернеться і піде назад. Були постійні поломки, не настільки. Вчора сусідка моя піднімалася, ну, хвилин 20. Ми-то ще молоді, ну, не вчитує коляски. На першому поверсі цього під'їзду є оголошення від організації, що обслуговує будинок «Сумитеплоенергоцентраль». Тут вказано, аби ліфт запрацював, необхідно провести експертне обстеження та капітальний ремонт. Для цього мешканці можуть зібрати гроші та відремонтувати ліфт самостійно, або ж взяти участь в міській програмі співфінансування 90 на 10, де 10% від загальної вартості сплачують мешканці, решту – міський бюджет. Цьогоріч, за словами директора департаменту інфраструктури Олександра Журби, у бюджеті мають на програму 8 мільйонів гривень. Це були кошти, які спочатку передбачалися на модернізацію ліфтів, тобто максимальна заміна обладнання. І ну, не тільки модернізація, були заявки на повну заміну, в основному модернізація була теж. Це більшість заявок спочатку надійшла від ОСББ, перші списки були опрацьовані, і цих коштів теж не вистачає. Тому що на сьогоднішній день біля 42 мільйонів потреба в ремонту ліфтів. За його словами, загалом у Сумах працює трохи більше 1500 ліфтів. На кінець березня заявки на капітальний ремонт, заміну чи модернізацію до департаменту подали 27 будинків, у яких мають відремонтувати 57 ліфтів. Ліфт – це частина спільного майна в багатоквартирному будинку. Це майно належить всім власникам квартир, вже як забезпечує поточне утримання, а співвласники, в свою чергу, вже мали б самі накопичувати гроші для того, щоб все майно, все своє обладнання своєчасно замінити. Дійсно, орган місцевого самоврядування, міська влада, вона може допомогти. Але міська рада не зобов'язана бути, знаєте, таким рушієм цього процесу, тому що це багатоквартирний будинок, це фактично приватна власність всіх співвласників цього будинку. І вони мають об'єднатися між собою і далі вирішити, що вони хочуть робити з будинком. Створити ОСББ або залучити управителя. І одразу для себе затвердити додаткові внески для того, щоб назбирати гроші для капітального ремонту. Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми. Коментаря директора комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль» з приводу зупинки ліфтів сьогодні ми не маємо. Нашим журналістам у приймальні сказали Євген Скоробагацький на Лікарняному. На сайті підприємства йдеться про те, що для подачі документів на участь у програмі мешканці мають зробити експертне обстеження підйомника. Його вартість – близько 4 тисяч гривень.
У цінах цього року капітальний ремонт ліфта обійдеться мешканцям у близько 400 тисяч гривень і дає право працювати підйомнику максимум 4 роки. Якщо ж зробити заміну ліфта, його термін експлуатації продовжується на 25 років і коштуватиме це мешканцям близько 900 тисяч гривень. Сумнівається, що таке було, голова Сумської облдержадміністрації прокоментував звинувачення від начальника управління комайном облради Дмитра Нагорного в тому, що йому пропонували внести зміни в документи комунальних закладів. Я сумніваюся, що таке було. Ну, я наказую за такі речі дуже сильно. І як ви бачите, що зараз у нас деяких радників вже немає. За більш-менші проступки. За більш-менші. За маленькі неточності по дисципліні вже деяких немає у нас. Все просто. Це робота. Хто не справляється, має піти. Якихось моментів узурпації влади з мого боку немає і бути не може. Ну, по закону так не вийде. Нагадаю, минулого тижня депутати Сумської обласної ради на прес-конференції виступили проти того, аби передавати частину своїх повноважень державній адміністрації, зокрема щодо процедури призначення керівників комунальних установ. Також він пояснив, чому були звільнені заступник голови Сумської ОДА Іван Боршаш, начальник управління охорони здоров'я Дмитро Кравцов і директор департаменту економічного розвитку і торгівлі Олександр Сітак. Просив Кравцова. Два тижні відпрацювати після того, як він написав заяву. Ну, не всі можуть витримати таке навантаження при тій заробітній платі, яка є. З Боршишем тут це дуже просто. Був призначений заступник, де я міг покласти обов'язки виконання в першу чергу не по напрямкам, а в першу чергу по закону керівником з виконання робіт з ліквідації пандемії, надзвичайної ситуації, в даному випадку пандемії, може бути виключно міжштатний заступник. От коли з'явився заступник, на якого я міг покласти ці обов'язки, після цього, відповідно до його заяви, я задовольнив його заяву на звільнення. Все. Тут все просто. І так, я не пам'ятаю, на якій підставі. Це його власне рішення було. За словами Романа Грищенка, на сьогодні він має одного офіційного заступника. Це Сергій Банніков. Ще одну претендентку Тетяну Мироненко Кабмін вже погодив. Тож вона чекає на призначення. Окрім них, голова Сумської облдержадміністрації планує собі набрати ще двох замів. Один буде займатися фінансами, другий – житлово-комунальним господарством. Шукатимуть інвесторів, аби зберегти заклад. Так збираються чинити в Синівській сільській громаді. З минулого тижня одна з її шкіл у селі Підставки стоїть закритою через порушення протипожежної безпеки. Йдеться про школу у селі Підставки Липоводолинського району. Для неї шукають близько 2 мільйонів гривень, розповів нам сільський голова Андрій Воробйов. Можливо, аграрії будуть надавати якусь допомогу. Якщо зараз на державному рівні буде прийнятий закон про те, що наповнюваність класів, не класів, а школи, менше 50 дітей, державної субвенції не буде. А без державної субвенції наш сільський бюджет нашої громади, він не витягне. Ці всі проблеми, вони були і в 18-му, і в 17-му, і в 19-му році. 25 травня школу опломбували через порушення протипожежної безпеки. Порушення щодо відсутності засобів пожежогасіння, невідповідності протипожежним вимогам будівельних норм шляхів евакуації, порушення правил монтажу та експлуатації електрообладнання, відсутності технічних засобів, спрямованих на виявлення пожежі, оповіщення людей про пожежу та управлінням евакуювання персоналу, системи пожежної сигналізації, системи оповіщення людей про пожежу та управління евакуюванням, які фактично створюють загрозу життю та здоров'ю людей. Перевіряли її півроку тому. У лютому суд дозволив закрити заклад. Від березня цього року у школи новий засновник – Синівська громада. Раніше нею опікувався і фінансував район. На момент видання припису ви ж розумієте, що вже приймалися бюджети громад. То з 1 січня у нас я бюджети віддав кошти всіх громадах. Громади беруть майно, беруть кошти, а не хочуть брати зобов'язань. Так давайте ми будемо до кінця чесними і відкритими. Забрали гроші, забрали повноваження, беріть і відповідальність. Учнів і вчителів пропонують перевести до Синівки, розповіла начальниця районного відділу освіти Любов Дмитрушко. Школа сама по собі дуже гарна, вона така. Там і заходь у неї 1 вересня, порядок, чистота і так. І в кінці травня, скажімо, по закінченню навчального року. Фактично
сума коштів, яка виділялася, фактичні видатки, майже 2 мільйони. Вартість одного умовного учня утримання обходилося 58 тисяч 591 гривня. Люди будуть і працевлаштовані, так само і діти будуть, якщо вже воно дійшло до того, вони розвиватимуться, колективи будуть класні, вони більш наповнені, якщо вийдуть у синю. Взагалі повинна початкова школа залишатися найближчою до місця проживання, а це є наша пістецька школа. Тому цей момент не влаштовує. Навіть якщо діти старші, в мене старший син у 6 класі навчається, а менший повинен бути іти, був у перший клас у цьому навчальному році, ну який вже закінчився. Але так як не набралося діток, кількість людей, то перший клас у пістецькій школі не відкрили. Нас також були пропозиції піти в синівську школу, але я відмовилась, тобто пішли навіть на такий крок, що ми перечекали рік цей у дитячому садочку. Таке з надією, що перший клас буде тут у підставках, що ми підемо сюди. Це стосовно меншого. Стосовно старшого, про підвезення, ну, я думаю, що всі розуміють, що ситуація може всяка складатися, і автобус десь там поламався, або бензину зараз не закупили. Тобто, ну, простіше всього буде сказати, та тут недалеко їсти велосипедами. Будівлю школи звели у 1989 році у штаті 7 викладачів. Це відео, яким вони вітали учнів із завершенням року. А це на подвір'ї школи учора молодші класи відзначали День захисту дітей. Олена Рашевська, Наталка Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Нагадаю, торік до числа закладів освіти, де рятувальники виявили порушення протипожежної безпеки і через суд могли їх закрити, були сумські школи номер 3 та 15. Як повідомив нам начальник сектору управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Артем Ніколаєнко, нині ці заклади виконали у повному обсязі вимоги безпеки. На них і ще на 3 школи та 2 садочки з міського бюджету розраховували витратити близько 6 мільйонів гривень. У Сумах, за інформацією начальниці міського відділу освіти Антоніни Данильченко, сучасну сигналізацію на початок року мали 14,7 закладів. Таким був вівторок. Для Сумщини я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.